весело та смачно, а головне – за народними звичаями і традиціями. Так хмельничани та гості міста святкували Масляну, проводи зими та зустріч весни. У самому центрі Хмельницького, в парку імені Тараса Шевченка, другий фестиваль вуличної їжі «Проскурівські смаколики» зібрав силу селену людей, рестораторів та кухарів, народних співаків та охочих відпочити зі смаком. Особливість фестивалів вуличної їжі у тому, що скуштувати тут можна усе те ж саме, що й в ресторані, лише на свіжому повітрі. Ну а чим на проскурівських смаколиках частують своїх гостей кращі ресторатори Хмельницького? Ходімте подивимось. Ми любимо всі млинчики і чекаємо з нетерпінням масляницю. Дуже смачні млинці, є нас з різними начинками. Є з бананом, шоколадом, є з апельсином, з ківі. Дуже смачні панкейки. Ми готуємо стейки свині. У нас є в меню. Є індичка, є курка. Свіниночка на вині з яблучками. У нас суперголубчики. Суперголубчики на кострі. Всередині ми маємо то, що там на чому жарилась ця ковбаска. Ще ми маємо отаку свою буженінку. Своє м'ясо запечене і сало запечене в спеціях, в гірчиці французькій, і дуже смачно. Пригощаємо круасанами, млинцями, нашими солодостями фірменими. Є шоколадні млинці з соленою карамелью. Готуємо бички, гринтвейн, м'ясна юшка. Отож, кухарі працюють, а гості смакують. Та цього разу ресторатори, учасники фестивалю, вирішили гостей зацікавити не лише наїдками. Кожен намагався оригінально оформити свою зону, перетворивши алеї парку в своєрідні ресторанчики просто неба. Все сподобалось. Ми дитячий шашличок брали, і філе індика, і куріну ніжку брали. Стейк з індика дуже смачний був, і напальон також. Їли індичку, їли м'ясо, говядину, аромастейк. Пили чай смачний. М'ясо, сосиски, хліб. Частіше б такого, щоб люди відпочивали. Отлично все вийшло. І всі довольні, все добре, і погода така нормальна. Доброго дня. Ой, дуже смачні. Вкусні. Масляна, або ж, як кажуть в народі, масниця – одне із найдавніших свят, бо бере свій початок ще й з дохристиянських часів. Так древні слов'яни відзначали проводи зими, а власне масляна символізувала прихід весни та пробудження природи. В цей день вшановували сонце, тому й готували жертовний хліб, схожий на небесне світило – млинець. І зважаючи на велику популярність цих обрядів у народі, церква їх не відштовхнула. Тож і тепер, напередодні великого семитижневого посту, віряни відзначають сирну седмицю. Саме свято масляної, я вважаю, що це дуже хороший привід через те, що це гарна традиція. І от через те в нас тут таке і красиво, і прикрашено, і співи. Головне те, що зібралися люди, я би сказала, які ініціюють і які підтримують своїми діями зробити щось гарне в нашому місті. До речі, окрім млинців, українці здавна цілий тиждень перед Великим постом готували ще й вареники, передусім із сиром і сметаною, бо вже з понеділка від цих продуктів відмовлялися. Сьогодні ми празднуємо Масленицю, два останні дні, принципіально виїхали з блінчиками. Ребята готують великі 40-сантиметрові блінчики з любимими начинками для наших горожан. У нас сьогодні 6 видів, тобто це і блінчики сюзет класичні, французькі блини, і блини всім знайомі, це банани, нутелли, шоколадки, да? Блінчик лазаня сьогодні є, тобто з соусом італійським болоньєз. Млинці у нас сьогодні є два види. Це млинці з бананом та нутеллою і млинці з картоплею, з грибами та куркою. Думали, що буде погана погода, а погода нам сьогодні вдалася. Значить, і людей буде багато. Стейки з кісточкою, без кісточки, ковбаски, ще млинці з м'ясом, з капустою. Стейк зі свинини, стейк з індика, кукуруза, картопля, лаваш з сиром. А ось це млинці якісь, так? Млинці з... А про млинці розкажіть, тому що ж масляна. Масляна, млинці з печеними яблуками і з білими грибами. Та гостей.
гостей проскурівських смаколиків тішили не лише смачною їжею. Пригадати народні звичаї, обряди цього свята, які століттями шанували наші предки, допомагали кращі фольклорні колективи із різних куточків Хмельниччини. Народні старинські пісні. В основному фольклорні, без супроводу, з супроводом жартівливі всякі. Ми будемо грати на інструментах і співати, і танцювати. Із святом Масляної пов'язаний іще один народний звичай – колодій. Здавна Масниці передував цілий тиждень веселих гулянь. Тоді ж було прийнято прив'язувати колодки до ніг молодим хлопцям та дівчатам, котрі ще не встигли піти під вінець. Робили це, аби молодь замислилась над створенням сім'ї. До слова, незважаючи на різне тлумачення колодія, ця традиція існувала у всіх регіонах України. Почнемо з веснянок. Потім буде в нас відображатися обряд колодка. Це колись так робили, наприклад, якщо не за цілий рік не одружувалась чи дівчина, чи хлопець не одружувались, то збиралися жінки, співали там пісні до цієї колодки, чіпляли до ноги колодку хлопцеві, щоб він їм дав викуп. У всьому світі фестивалі вуличної їжі – це не лише розвага, а й нагода для кулінарів показати свою майстерність. Тож дійства такого формату вже стали звичними в багатьох країнах світу та великих українських містах. У Хмельницькому ж фестиваль «Проскурівські смаколики» організували вже вдруге і, сподіваємось, започаткували добру традицію.